Давай поговоримо про Росію. Ти про неї багато пишеш, багато думаєш. Вона робить багато для того, щоб її не можна було не помітити. Недавно ти написав, ми зараз ведемо військові дії проти Російської Федерації, але вічну війну ми ведемо проти колективної Росії, інакше кажучи, проти росіян. Але кого ми переможемо, Російську Федерацію чи Путіна, чи колективну Росію, це велике питання. І питання головне. Це справді головне питання, як нам перемогти оцю велику колективну Росію? Ну, є дві можливості. Перша можливість – це зробити так, щоб росіян, в принципі, не існувало. Ну, якби це не дуже сприймається цивілізованим світом зараз, але особисто мені здається, що так було б набагато краще. Але все ж таки ми живемо в 21 столітті, тому такої нагоди в нас, скоріш за все, не буде. Тому доведеться заходити з іншої сторони і дати згадати тим же самим росіянам, що в їхній мові, на відміну від української, росіяни означає всіх людей, які мають паспорт Російської Федерації. Чеченців, дагестанців, бурятів, інгушів, там дуже великий список. Да? Ідеальною ситуацією в даному випадку було б, звичайно, щоб Росія перестала бути єдиною державою, щоб вона розпалася на якісь там плюс-мінус мононаціональні держави, і, відповідно, щоб вони були зайняті переважно знищенням одного одного. Це було б чудово. Тому що як тільки Росія збирається докупи хоч якось, вона перше, що робить, вона нападає на Україну. Це в історії не буває аксіом, в принципі. Але якщо б були, то це була б, мабуть, перша, в принципі. Як тільки в Росії є хоч якісь сили, хоч якісь засоби, хоч якісь можливості напасти будь-яку на кого, вони нападають на Україну, в принципі. І в якийсь момент це перестало бути, колись це було геополітично важливо для Росії. Це було через те, що Україна мала виходи до моря, да, українська територія, через те, що Україна була житницею, ну і зараз є, але тоді це було критично важливо. Через те, що це там шлях в Європу, те-те-те, але зараз це вже не має під собою економічного підґрунтя. Це взагалі не має раціонального підґрунтя. Воно не має нічого раціонального. Да? Це вже просто шлях, образ мислення. Образ мислення, що Україна має бути частиною Росії. І проти цього можна діяти або тотальною денацифікацією, але вона неможлива без того, як відбувалася денацифікація, власне, в Німеччині. Це може, денацифікація може бути після тотальної поразки, коли заходить умовно окупаційна адміністрація на всю територію Російської Федерації. Це те ж саме. Держава має бути знищена. Німеччина була знищена як держава, як Третій Рейх. Зайшла окупаційна адміністрація. Німеччину було розділено. Це, знову ж, повертаючись, да, до якихось там національних республік. Її було розділено за іншими принципами, там Бізонія, Тризонія і так далі, тому подібне, але вона була розділена. І, відповідно, маючи тотальний контроль над німецькими ЗМІ, над фактично німецьким судочинством, над неіснуючою німецькою владою, тому що влада була тільки окупаційна, переможці почали, відповідно, проводити свою політику денацифікації. Тобто для розуміння, переносимо цей досвід на сучасність. Да? Нам потрібно перемогти Російську Федерацію, знищити її як державу, фактично, тобто, щоб держава перестала існувати, це визнали всі країни світу, або принаймні більшість, встановити окупаційну адміністрацію на всій території Російської Федерації. Ну, відчуваєте, да, масштаб задач? І принаймні покоління, принаймні, краще два, контролювати ЗМІ, контролювати судочинство, контролювати законодавчі органи влади будь-яким, ну, в будь-який спосіб, насправді, да, від економічного важеля до там фактичного контролю. І це важко, це реально важко. Набагато простіше зараз зробити, набагато більш реалістично, системною роботою підштовхнути Російську Федерацію до економічного краху і до розвалу її на окремі території, тому що сепаратизм в Російській Федерації – це, ну, в принципі, традиційний там вид спорту, починаючи від 90-х років, да, коли там хотіли вбігти не тільки Чечня,
Урал. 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 Є Сибір з прислів'ям Сибірня Росія. Ну, тобто є багато територій. Є території, які ближче до Японії, в яких там взагалі, які фактично там ізольовані плюс-мінус від цієї іншої Росії, тому що ну, практично немає логістичного сполучення. А там є багато важелів. Зараз це звучить фантастично. Я це, в принципі, ну, тобто, я коли про це розмовляю з людьми, да, тобто, ну, люди кажуть, ну, це ж нереально, да. Що доводиться, якщо ми розмовляємо з людьми один на один, доводиться брати їх за волосся, тикати в підручник, або зараз, можливо, в календар. І казати, а ти знав 23 лютого, що Російська Федерація нападе з усіх боків? А ти знав у 2013 році, що Майдан переможе, а Крим буде окуповано? А ти знав те? А це було можливо? Ти от про це думав? І всі люди кажуть, ну ні, ну мені тоді вважалося, що це ну, неможливо. Я кажу, ну тобі зараз все здається неможливим. Ну, але треба розуміти, що ми маємо справу з ядерною державою, і, в принципі, ті країни, які зараз нам допомагають, ну, очевидно, не дуже зацікавлені в розвалі чи в хаосі на території ядерної держави. Питання наступне. Тоді виявляється, що вони більше зацікавлені в сильній ядерній державі, яка нападає на своїх сусідів і влаштовує там геноцид на їхній території? В стабільній, так. Тому що вони розуміють, як з нею впевнений, повинні. Я абсолютно впевнений, що виходячи з зміни риторики наших іноземних партнерів, те, що вони кажуть зараз, і те, що вони роблять зараз, не обов'язково буде тим, що вони роблять завтра. Просто згадайте їхню риторику на перші дні війни, коли вони були впевнені, що ми впадемо. Риторику за тиждень війни, риторику за місяць війни і риторику зараз. Якщо тоді там, ну... Ну, але зараз знову почали звучати думки, там, Кісінджер, там, всякі мотики, що от, можливо, Україні варто поступитися. Чому я запитав, власне, про Херсон і Запоріжжя? Тому що, власне, звучать з заходу голоси, що, можливо, Україні варто поступитися оцими територіями заради закінчення війни. Тобто вони не мислять ще категоріями, що потрібно там Росію там розчленити, забрати у неї ядерної зброї. Ну, по-перше, можливо, всім цим людям треба нахуй піти. Це моя країна, вона ціла, вони нічого не зробили для того, щоб вона такою була. І я скромно вважаю, що моя думка і думка Кісінджера, тут моя зараз переважає. Тому що, ну, принаймні мені не 90 років, да, і я ще більш-менш тут пожити збираюсь. А по-друге, у мене з цією країною свої стосунки. Друге, уявіть собі, що будь-який політик, будь-який президент виходить зараз на трибуну, на телеканал і каже, ми вирішили домовитися з Російською Федерацією і віддати їм Херсонську і Запорізьку область, умовно кажучи. Да? Хто на це взагалі піде? Ну, тобто, ну, український президент і українське суспільство на це точно не підуть, очевидно. Все, крапка. Ну, все, дискусію завершено. Ну, тобто, такої опції немає. Пиздіти про це можна нескінченно. І це шкодить процесу, дійсно шкодить. Тому що це розмиває абсолютно логічну думку, яку висували наші західні партнери, про те, що Росія має отримати тотальну поразку. А тотальна поразка з дуже великою долею вірогідності призведе до внутрішнього колапсу. Чи призведе цей внутрішній колапс до розвалу, чи ні, ми не знаємо. Але ніколи Російська імперія не здавалася такою цільною, як у 1916 році. Ніколи Радянський Союз не був таким цільним. Ніколи Радянський Союз не був таким цільним. Да? Ніхто не думав про те, що Радянський Союз розвалиться в 90-му році. Ніхто не думав. Всі думали, що стоп. Ми перечитуємо... Я, галичанин, у нас же мітинги за незалежність України були в 89-му році. А з якими думками ви туди виходили? Ну, тому що я, коли Я був маленький, дурний і був мрійником, і для мене це була аксіома, що Україна буде завтра, післязавтра незалежна. Коли ми розмовляли, коли я розмовляв, наприклад, з литовцями, вони казали, так, ми от коли починали двіж, да, за незалежність, ми були абсолютно впевнені, що нас зараз просто всіх вб'ють отут, прямо тут і зараз. Тому що Радянський Союз не розвалиться ніколи. Але принаймні ми зробимо правильну справу. Це те, з чим все розпочиналося.
Люди просто хотіли зробити щось правильне, можливо, не всі, ну я навіть не буду сперечатися. Я кажу, але наївні, багато хто вважав, що ну це ж Радянський Союз, він же величезний, ну, КДБ, армія, танки, авіація, ядерна бомба. Ядерна бомба, так. Да. Ну, тобто ми повертаємось до того ж. Але Радянський Союз зі своєю ядерною бомбою розвалився. Все. Ну, що заважає розвалитися Російській Федерації? Те, що в неї ядерна бомба є, так ось, ну, є приклад. Єдине, що я бачу, що може завадити, це позиція західних держав, які можуть бути в цьому... Це єдина. А позиція західних держав нас визначає реальність? Ні, не визначає. Але вони дають зброю, частково, якої у нас не зовсім вистачає. Питання зброї – це питання поразки Російської Федерації. Якщо після цього розпочнуться центробіжні процеси в Російській Федерації, я абсолютно не впевнений, що будь-який західний політик зможе це зупинити. Ну, вони принаймні спробують зробити щось таке, щоб ця зброя не потрапила в руки таких умовних там Рамзанів Кадирова, наприклад. Ну, це вже питання деталей. Ну, тобто, насправді, тотальна поразка Російської Федерації призведе до процесів, які ми зараз не можемо прогнозувати. І я взагалі не... Ну, мені цікаво про це думати виключно як історику. Як політику для мене там... колишньому, да? Тобто для мене це взагалі не питання, тому що це друга задача, да? Тобто, тому що зараз всі мають працювати на знищення Збройних сил Російської Федерації і на тотальне знищення російської економіки і взагалі всього, до чого ми можемо дотягнутися. Після цього, після військової поразки Російської Федерації, ми так видихнули і почали уважно дивитися на те, що в Росії відбувається, і, можливо, там якісь процеси треба підігріти, а якісь процеси треба потушити. Так само будуть діяти і західні партнери, я абсолютно в цьому впевнений. Зараз ну, відбуваються історичні суди, абсолютно історичні. І рухаються такі глиби, такі айсберги плавають, що просто виходячи з задачі трьох тіл, да, неможливо спрогнозувати, де яке тіло буде в конкретний проміжок часу. Тобто це, ну, це вже фактично хаос. Да? Тобто, так нам здається, що ми бачимо якусь систему і можемо робити прогнози. Насправді це повна хуйня. Людина, яка каже, що от конкретно так буде, піздабол, от гарантовано, от просто от дивіться їй в очі і от, от можете на руці написати, показати, піздабол, тому що ніхто не знає, як воно буде. Ніхто. Згадайте виступ Буша, ж не помиляюся, Буша, да? Буша в українському парламенті. Розумна людина, дуже розумна, настільки розумна, вольова і енергійна, що вона стала президентом Сполучених Штатів. Але ж він помилився. Помилився, так. Так, це Буш. А ви подивіться, які в нас, блядь, вибачте, прогнозісти. Їм до Буша, ну, що до старшого, що до молодшого, ну, дуже далеко, ну, правда. Ну, але людям, я розумію, що людям їм хочеться бачити якесь майбутнє, тому що зараз тотальна нестабільність. Людям хочеться хоча б принаймні думати, що вони знають, як будуть виглядати, як буде виглядати їхнє майбутнє. Але правда полягає в тому, що ніхто не знає. Абсолютно ніхто. І треба просто їй бачити, робити свою справу, знищувати Збройні Сили Російської Федерації максимально швидко, максимально ефективно. І після цього щось буде. Після цього щось буде. І ми будемо приймати в цьому участь.